Сьогодні ми відтворюємо історію, тим самим творимо її самі. Криївку Черемиша упав під гірках відбудовано. Тут зібралося чимало людей для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих підпільників, які підірвалися 1945 року на цьому ж місці. Криївку УПА на Калущині віднайшли на початку червня і за короткий термін часу її повністю відбудували силою активістів та волонтерів. Разом з тим встановили двохметровий гранітний пам'ятник та облаштували альтанку біля повстанського джерела коштом міського бюджету. На відкритті Криївки актори Народного театру «Легенда» представляли театралізовану постановку «Життя за волю віддали», в якій відтворили фрагмент із життя підпільників, проведення спецоперації і деталі загибелі. Вибухи, облава. По сонці ворогу в двобою за волю віддали своє життя. Їх було шестеро. Присутні спостерігали за сценою зі сльозами на очах. Священники та хор панахидою пом'янули пам'ять тих, що поклали життя за кращу долю України, а також виступили з емоційними патріотичними промовами. Рідні загибелі членів ОУН поділилися своїми спогадами. Дуже важко словами мені передати те, що відчуваю зараз. Неймовірне хвилювання, водночас гордість за причетність моєї родини до непримиренної боротьби українства за незалежність. Сама ж Криївка повністю реставрована. Всередині представлені історичні експонати – гільзи, патрони, друкарська машинка, деякі речі з побуду та портрети шістьох підпільників. Криївка мала технічне призначення, вона була призначена для зберігання відповідної літератури, для проведення пропагандистського вишколу, мала такі технічні призначення. І тут не проживали, не можна було проживати довший час. Сама Криївка була нижча, проте для того, щоб відвідувачі, які сюди приходили, зробили її трохи вищою, досить таки вищою, тому що вона була, як кажуть дослідники, 1.40 м, а ця – це близько 1.90 м. І в майбутньому ми надіємося, що сюди можна буде привезти дітей на екскурсії, можна буде проводити екскурсії для туристів, це буде включено в один з екскурсійних турів в місті. Нині відомі три версії щодо загибелі підпільників у Криївці. Точних дат народження підпільників не встановлено, тому під портретами у Криївці їх не вказували. У нас тривають дослідження, ми намагаємося зараз встановити точні дати народження всіх повстанців за документами, які є в ЗАГСах, це книги народжень. Так, намагаємося встановити і уточнити деякі деталі, пов'язані із їхньою діяльністю, їхні посади, звання, відповідно, не військові звання, посади по діяльності підпіллі ОУН. Так, і окремі деталі, пов'язані з їхньою діяльністю, такою підпільною, власне. Хвилиною мовчання, військовим салютом та покладанням квітів до пам'ятника присутні вшановували пам'ять загиблих героїв. Бунь! Бунь!